Проблеми в Андріївці накопичувалися і поглиблювалися роками. Ремонт доріг, медичне обслуговування, транспорт, відсутність дитячого садка, вуличного освітлення і газифікації. Але найголовніше – шляхопровід, що з'єднує селище з містом. На його ремонт громада чекала понад 50 років. Мост був в аварійному стані, тому що навіть покриття моста в деяких містах було розвалено. Писали письма і в адміністрацію, і в обласний совет, і в обласний автодор. Ну, із-за того, що не було фінансування, і роботи не проводили. Слава Богу, що зараз вже звінило все з мертвої точки. Підрядник, який виконує ремонтні роботи, обіцяє завершити будівництво до 1 вересня. Після реконструкції шляхопровід буде ширшим на 2 метри і облаштований пішохідними доріжками. Гарантія якості – 50 років. Вартість робіт оцінюється 7 мільйонів гривень. Будуть 2 тротуари для пішоходів, щоб, тобто, коли ми сюди приїхали, люди передвигались по мосту. Техніка працює, люди працюють, жарко, але все одно. Машини зараз грузяться, у Донецьку, хто де. Приїжджають, підвозять матеріал. Основна частина матеріалу у нас є. Про проблеми андріївці розповіли на зустрічі з керівництвом Слов'янської райдержадміністрації та представниками громадської ініціативи «Наш регіон», від яких і прийшла довгоочікувана допомога. Мост дійсно важен. Важен, між прочим, для 1/3 району, тому що він зв'язує район, і люди їм користуються, і він потрібен людям. Ремонт основної транспортної артерії вирішить частину проблем андріївців. З'явиться можливість без перешкод добиратися на роботу, відправляти дітей до школи та дитячого садка, підвозити до будинків вугілля та дрова. Також вчасно надавати медичну допомогу.